У Новому Бузі, що на Миколаївщині, місцеві жителі, підприємці та аграрії повністю перекрили рух вантажівок по трасі Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Пропускають тільки рейсові автобуси, легкові автомобілі та швидкі. Таким чином, новобужани хочуть добитися фінансування повної реконструкції в центр збитої дороги. Це траса Н-11 національного значення Миколаїв-Дніпропетровськ. Водії жартома називають її бойовою, адже дороги тут розбиті вщент, не наче після артобстрілу. Вже шостий день жителі Нового Бугу протестують. Встановили на дорозі інженерну споруду, заблокували кремезними бетонними плитами в'їзд у місто та не пропускають транспорт. Три роки в нас вже не робляться дороги. У нас засипаються ями, замулюються очі, а дороги в нас немає. Все міняється, а дороги в нас як не було, так і немає. Відтак, всі вантажівки, що рухаються в бік Миколаєва через Новий Буг, змушені розвертатися та їхати в об'їзд. Водії такій новині не раді. Дорога перекрыта, Новый Буг. Как ехать, объезжать, это какой крюк давать? Причину объяснять, что то есть машины разбили дорогу, дорогу не ремонтируют, ну а при чем здесь мы? До безстрокової акції протесту долучається все більше місцевих жителів. Люди вкрай обурені бездіяльністю дорожників. Кажуть, готові цілодобово чергувати. Ми її відкриємо, її просто геть виб'ють повністю. Тут не будуть не ями, а тут вже просто буде бомбежище, що тут не пройди, хай не пройти. А що хлопці кажуть, скільки будете стояти? Будемо стояти. Протестувальники облаштували своєрідний блокпост. Є місця для ночівлі, поруч польова кухня. З продуктами допомагають місцеві фермери. Всі помагаються. Рибки нам привезли фермера, другі фермера привезли качок, курей, олію, муку, дрова. Окрім капітального ремонту дороги на Дніпропетровськ, місцеві жителі вимагають від обласної влади встановити і вагові комплекси. Адже вже двічі ремонтували дорожні покриття. Втім, все марно. Багатотонні вантажівки розбивають дороги вщент. Людьми спілкуюся, вони хочуть ремонти і негайно. Але чомусь ми забуваємо те, що раніше нічого не будували, і зараз ми хочемо це все за день зробити. Це просто неможливо. Я, в принципі, сторонник конструктивного діалогу. Я, наоборот, питаюсь найти решение. Понимая, что люди доведены до отчаяния, я в том числе не удовлетворен состоянием дорог Николаевской области, поэтому, в принципе, и пришел на эту должность для того, чтобы постараться что-то изменить. Изменить не на словах где-нибудь, а действительно делом. Аби капітально відремонтувати ділянку дороги Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ, а це 132 кілометри, потрібно віднайти майже 2 мільярда гривень. Проте обласна влада на сьогодні розраховує лише на 250 мільйонів з державного бюджету. У найближчі дні Кабінет міністрів має затвердити кошторис, та кошти будуть освоєні. Ми повинні набратися всі терпіння. Ситуацию мы понимаем, потому что она происходит не только в Николаевской области, а и в Одесской области, и в Кировоградской области, и по всей Украине. Поэтому сегодня, да, проблемы с бюджетом, государственным бюджетом, недостаточно финансирования, но мы общими усилиями, по примеру Снегиревского района, где объединяются фермеры, где сегодня готовы местные бюджеты идти на софинансирование совместно с Укравтодором и ремонтировать дороги. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.